журналістів не за поганим? Чи не факт? Та ні, нормально. Нормально. І ти знаєш, чи наше, чи не наше, да? Ось модифікація ПКМ М240. Працюємо по БПЛА зала, орланам, ланцетам, FPV-шкам. Пулемет старенький, але працює. Хорошо працює, збиваємо. Ось наш обзор. Тут все відбувається. В основному воно все падає, якщо ми його бачимо. Якось так. Що там, Володь? Що там було у цьому? Ну, третя ж граната піхотна. Ну, піхотна граната вже була. Противотанкова. Противотанкова граната там була. Це СПВ-шка несла. СПВ була, несла противопіхотну гранату. В такому вона запичкана, типу тубусі. Ми її обстріляли. Вона впала, не зірвалася. Там просто перевантаження пройшло, і вона впала. Але тоді обезвредили і все нормально. Це скидають на техніку, щоб осколками пошкодить. Багато вірогідність того, що вона йшла прямо на гармату, гаубицю МТ-7, щоб її вивезти з ладу, щоб вона не працювала. Так, да, все ремонтується. Але самі розумієте, краще, щоб такого не було, бо того, що гармата повинна працювати 24/7, бо то, що наші побратими піхотинці там стоять же на першій лінії, їх треба як прикривати теж постійно. Показує її дальність, показує. Прибор називається Сафарок від Порошенка. Це не реклама, якщо що. Це дуже хороший прибор до ППО. Показує саме названня, що до нас движеться, і розстояння, скільки до нас летить. Ну от, наприклад, зараз, якщо подивитися на нього, то він показує FPV 77. Це десь плюс-мінус 3-4 кілометри. Десь в цьому радіусі щось літає. Ну, FPV-шка. Так само воно показує орлан, залу, ланцети, їхні БПЛА. Ну, і так ми, і так він ілі вибірює, ілі пищить. Якщо рядом там, то він ближе і ближе цифри показує. На цьому ми орієнтуємося. Дуже допомагає. І збивати, і показувати, що рядом літає. Наші БПЛА він не фіксує. Не, тільки російські? Тільки російські. Ну, така дуже хороша річ, корисна, яка допомагає. Зразу можна среагувати. Ну, наразі вони накопичуються. От зараз намагаються працювати там вогневим ураженням по нашій артилерії намагаються працювати, намагаються там вибивати якісь засоби вогневого ураження. Ну і паралельно вони дуже багато штурмують. Тобто останні два місяці, ще до того, як вони почали наступ на Вовчанськ, вже в зоні нашої відповідальності почалися дуже масовані штурми з застосуванням техніки. Могло виїжджати там по 8 одиниць техніки. Легкоброньована техніка різна, танки, от, і легкоброньована техніка їде з піхотою, тобто це БТР, БМП, і їде танк, який прикриває, таким, який веде вогневе ураження по наших позиціях. Ну і відповідно також пішим порядком піхота йде на наші позиції. Такі масовані штурми були, ну, доволі довго, вони ослабили використання техніки. Більше наразі концентруються на використанні просто піхоти, тобто пішими порядками штурмують наші позиції. Зараз бувають там навіть дні, коли, ну, відносно доволі тихі, тому що останні два місяці фактично це щоденні штурми. А деколи там на якусь одну позицію, деколи там по декількох напрямках. І в них були доволі серйозні втрати. Ну, десь півтора місяці ми знищили 71 одиницю техніки і уразили 141. Знищили понад 800 чоловік особового складу там за півтора місяці. Ну, тобто це активні бої. Такі втрати – це фактично, ну, знищена бригада.
виведена з боєздатності. Ну, вони малими групами, піхотою зараз атакують. До того атакували немалими групами і з застосуванням бронетехніки. Ну, і тому дуже багато бронетехніки ми спалили, дуже багато танків їхніх спалили. 4, там, 8 БМП відразу їдуть на наші позиції одночасно. Бувало таке, що вони по 3 чоловіки йшли на позицію. Це 3 чоловіка йде, і по них стріляє артилерія, по них працюють FPV-шки, по них працюють гранатомети МК, ну, відповідно, розбивають цю групу з 3 чоловік, наступних 3 чоловік посилають. І вони так йдуть постійно, виявляють наші позиції, наносять вогневе ураження по позиціях, знову йдуть. От, ясно, що були там і більше штурми, були такі великі штурми, коли там по 30 чоловік зараз запускали, там кожні півгодини по 30 чоловік. І були такі навіть ситуації, коли вже хлопці прямо опинялися там оточені в бліндажі, от, і там відповідно їх врятували FPV-шки, артилерія з оточення, і ну, хлопці навіть втримали ці позиції, опинившись фактично в оточенні. І фактично там, ну, з мінімальним боєкомплектом, тому що бій цілий день тривав. От, і по 30 ворогів за півгодини, ну це дуже багато. А на позиції там, ну, 8 чоловік було. Це ніколи не відомо точно, чи вони можуть накопичуватися, а в результаті перекинути ці резерви і вдарити на якомусь іншому напрямку. А можуть вдарити на нашому напрямку. Тому завжди це динамічна історія. Не можна сказати там за, ну, там, то, що було 3 дні, що це актуальна інформація, тобто постійно відповідні люди, які стежать за цим, є. От, і вони, відповідно, з різних джерел дізнаються, чи збирається ворог там завтра наступати, чи є вірогідність, що він там завтра, чи через там 2 дні буде наступати. Це така штука, що треба його виявити і зрозуміти, які його передбачити наступні дії, ну і, відповідно, підсилити там оборону, нанести якесь ураження по накопиченнях піхоти, чи там по техніці, чи по БК. Десь місяць, ну, півтора місяці тривав такий, ну, дуже масований наступ, дуже серйозний наступ на наші позиції. Вони виснажували нас. От, і очевидно, що їм просто не вдалося, вони переважають нас силою, там, і силою ураження, і тому подібне, але, ну, не вдається їм, занадто злагоджено діємо ми, от, і не даємо їм. Це важко, це дуже важко. Тобто не треба, ну, там, не можна сказати, що це легко, що там, от, розкидуємо їх направо-наліво. Це дуже складно, але тим не менше, завдяки злагодженості дій, вдається наносити серйозне ураження. І от, відповідно, не отримавши якихось результатів там просування, протиснення нас, відповідно, можливо, це їх там спонукає поки там не штурмувати там якимось там таким великим масивним кулаком наші позиції. А можливо, вони просто накопичуються і це буде пізніше. Можете розказати щось про ваш побут, як ви тут їжу? Та що, ось побут, ось газовий балон у нас, чайник. Тут ось екофло в нас, як ви бачите, світ. Ну, тут, як бачите, прохладно. Да. Более-менее продукти ще храняться. Ну, правда, бувають мишки їх точать, ну, це таке. Ну, а так, що з плюсов, що бачите, трохи прохладно, бо на вулиці зараз температура 35, жара, все моментально пропадає. Тут хоч более-менее пару днів, як кажуть, м'ясо ще може постояти. Наших західних партнерів очікуємо озброєння на вищому рівні, яке вже обіцяється кожен день, що буде, ну, надіємося, що буде. І самоліти, і Петріоти нам треба, як кажуть, таке саме, щоб і небо прикрити, і людей у городах зберегти. Ну і всю Україну. Та саме людей там побольше ще, хай йдуть. Ну, це відносно боєприпасів достатньо не буває ніколи. Чим буде більше боєприпасів, тим легше буде піхоті, тим менше буде смертей в піхоті.
тим ефективніше і краще без втрат, ну, не, скажімо, не без, а з меншими втратами буде вдаватися утримувати ці позиції. Тому достатньо їх не буває ніколи від слова зовсім. Тому треба там і FPV-дрони, чим більше, і західна допомога. От, і приїжджають там до нас журналісти західні, і ми їм розказуємо, що це дуже важливо і треба більше, більше, більше. Но, що сказати, ми працюємо з тим, що є, і намагаємося максимально ефективно це використовувати.